У помешканні слідчі натрапили ще й на заюшений ніж. Господар перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За його словами, він посварився зі своїм сином і під час з'ясування стосунків вдарив того ножем у серце. Молодик вибіг на вулицю, щоб покликати на допомогу. Однак пройшов лише кілька метрів, упав і вже не піднявся. Хлопцю було усього 26. Мотиви вбивства з'ясовує міліція. Почав шарпати батька, і батько, не стерпівши, вихопив ножа та наніс удар ножем в область обличчя потерпілого та в область грудної клітки. Власне, з місця події, а саме воно розвивалося на території літньої кухні, потерпілий вибіг, і вже не добігши до території сусіднього домогосподарства для того, щоб покликати на допомогу, впав на дорозі та власне помер.